Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Субсидії на руки. В Україні розпочалася монетизація пільг. Як отримати свої гроші? Небезпечні солодощі. На Рівненщині масове отруєння дітей. Хто винен і у якому стані постраждалі? Нові і старі. У крамницях більше не прийматимуть дрібні копійки, а українці скоро побачать банкноти більшого номіналу. Який вигляд вони матимуть? Телефонне право Трампа. Чергові подробиці розмов американського президента. У чому звинувачують очільника Білого дому? Українська делегація у Мінську підписала формулу Штайнмайера. Леонід Кучма, представник Києва, поставив свої ініціали під документом, який раніше узгодили радники глав Нормандської четвірки. Підписання документу було останньою перепоною для проведення саміту Нормандської четвірки. Більше про документ у нашому матеріалі. Формула Штайнмайера – ряд заходів, спрямованих на врегулювання конфлікту на окупованій частині Донбасу. Документ був представлений вперше у 2016 році. Його автор – колишній міністр закордонних справ і нинішній президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Пропозиція щодо врегулювання конфлікту полягає в наступному. Спочатку Україна має ухвалити закон про особливий порядок проведення місцевих виборів на непідконтрольних територіях. Після їхнього проведення, якщо ОБСЄ підтверджує демократичне волевиявлення, ОРДЛО набуває чинності тимчасовий особовий статус. Далі цей статус має бути закріплений у Конституції. Тільки після цього Україні мають повернути контроль за кордоном. Про підписання формули Штайнмайера та чергові кроки з урегулювання конфлікту на Донбасі сьогодні говорив і президент України Володимир Зеленський. На брифінгу голови держави був наш кореспондент Даніл Снісар. Він зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Даніле. Про що саме казав президент? Наталія, вечір добрий. Ну, кілька півгодини тому закінчився нетривалий брифінг Володимира Зеленського. Під час свого виступу глава держави торкнувся відразу кількох питань. Зокрема, говорив президент про формулу Штайнмайера, розведення військ на Донбасі, про проведення позачергових місцевих виборів, а також про звільнення українських полонених. Щодо першого питання, то Володимир Зеленський наголосив, що формулу Штайнмайера вже затвердили, і цих домовленостей вдалося досягти під час останньої зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Також президент наголосив, що формула Штайнмайера має бути імплементована у новий закон про особливий статус, якого ще немає, і його розробкою наразі займаються українські парламентарі. Формула Штайнмайера і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Якщо ми хочемо з вами, щоб вибори пройшли згідно законодавства України, то ми розуміємо, що не може бути ні кулеметів, кордон повинен бути наш. Це буде прописано. В виборах це неможливо, тому що вибори повинні проходити згідно нашому законодавству, а ми це будемо обговорювати. Якщо там хтось буде, виборів не буде, ви ж розумієте це. Ми ніколи не підемо, ми підготуємо всі запобіжники, ми з вами ніколи не підемо про те, щоб проводити вибори, якщо там є військові. Президент України також розповів про початок нового етапу розведення військ на Донбасі. Зокрема, це стосується селищ Золоте та Петрівське. Початок розведення військ з обох сторін запланований на 7 жовтня. Що ж, до зустрічі лідерів нормандського формату, то така зустріч має відбутися. Проте конкретної дати Володимир Зеленський не назвав. Наголосив, що перемовини щодо визначення цієї дати тривають. Наталія.
Дякую тобі, Даніле. Нагадаю, з нами на зв'язку був Даніл Снісар. Він перебуває під офісом президента України. І якомога швидшого утілення формули Штайнмайера на Донбасі чекає французький президент Еммануель Макрон. І з такою заявою він виступив сьогодні у Страсбурзі на святкуванні 70-ї річниці асамблеї. Олена Абрамович розкаже більше. Захист жертв тероризму, робота правозахисників та трудова міграція в Європі – головні питання цієї сесії ПАРЄ. Цьогоріч Парламентська асамблея Ради Європи відзначає 70-річний ювілей. Урочисте засідання відкриває президент Франції Еммануель Макрон. У промові згадує одне з найгучніших попередніх рішень асамблеї – повернення російської делегації. Якби не повернули російську делегацію, то виникли б ризики, що Росія покинула ПАРЄ. Тоді громадяни країни не мали б можливості звернутися в Європейський суд з прав людини та захищати свої права. Тому я повністю підтримую цей вибір. Вперше за багато років ПАРЄ засідає без України. Верховна Рада вирішила бойкувати осінню сесію і не подавати у Страсбург повноваження нашої делегації. Відсутні також делегати з Литви, Латвії, Естонії, Грузії та Польщі. Ситуацію в Україні згадує і Еммануель Макрон. Перед тим, як прийти сюди, я зустрічався з Олегом Сенцовим. Він тут, у Страсбургу, вільний. Це результат прогресу, завдяки якому відбувся обмін в'язнями між Україною та Росією кілька тижнів тому, який також надав можливість звільнити 24 українських моряків. З українським режисером Олегом Сенцовим Макрон спілкувався півгодини, розпитував про творчі плани. Наступними кроками для України і Росії має бути ще плідніший діалог, заявив французький президент і закликав усіх до співпраці. Подібне прохання і жаль з приводу українського бойкоту висловила і президент ПАРЄ, яка відкривала сесію напередодні. Діалоги, співпраця з українською делегацією є особливо важливим для мене і для всіх нас. Адже Україна є членом організації. Київ може розраховувати на нашу повну підтримку. Тому я розчарована, що український парламент не подав повноваження своєї нової делегації до відкриття цієї сесії. Розчаровані з цього приводу і частина українських депутатів в опозиційній платформі «За життя» назвали таке рішення політичним демаршем та шляхом до самоізоляції України. Київ має навпаки відстоювати в Європі власні інтереси, а саме питання миру та врегулювання ситуації на Донбасі, йдеться у заяві політичної сили. Адже поки що важливі питання з цієї сесії обговорюють без участі нашої держави. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі за останню добу 8 разів ворог порушував режим припинення вогню. Позиції українських військових супротивники обстрілювали із мінометів 82-го калібру, заборонених Мінськими угодами. Із передової поблизу Красногорівки щойно повернулася наша знімальна група. Так починається ранок на лінії української оборони поблизу Красногорівки та Мар'їнки. Обстріли є регулярні, в принципі. Стріляють в основному зі стрілкового, от стріляли сьогодні днем і з мінометів, і з СПГ, були виходи і зі стрілкового оружия стріляють. Стріляють зі всього абсолютно, що у них є. Доки одні бійці ведуть оборону, інші готуються оборонятися від холоду. Знову обстріл. Доводиться перечекати у бліндажі. Поруч колишній працівник військомату Сергій майструє піч, аби не лише грітися, а й готувати їжу. Це буде печка на кухню. Будемо їсти собі готувати на цій позиції для нашого повара. Ну, так от з самотнього кирпича кладу. Що вийде, думаю, що гарно все вийде, буде добра пічка. Вночі по сусідній позиції били з міномету. Тим часом над бліндажем знову лунають простріли. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. У парламенті узгодили план робочого тижня. Зокрема, вже в п'ятницю депутати мають заслухати програму дій Кабміну на 5 років. Говорили також і про формування бюджету. Тож, коли чекати на кошторис 2020 року, які законопроекти викликали дискусію серед очільників фракцій, Богдан Вербицький продовжить. За минулий пленарний тиждень ми прийняли 21
закон в цілому. Черговий робочий тиждень у традиційному турборежимі. Найбільше уваги народні обранці приділять державному кошторису 2020. На розгляд сесійної зали його внесуть за 14 днів. Свої пропозиції необхідно внести до 1 жовтня. Бюджетний комітет повинен їх опрацювати до 15 жовтня. І в першому читанні законопроект про державний бюджет на 2020 рік буде винесений, орієнтовно буде винесений для розгляду Верховної Ради України 18 жовтня 2019 року. До кошторису вже багато запитань у нардепів. В опозиції передусім нарікають, що пенсіонери і пільговики знову лишилися поза увагою. Йде збільшення фінансування силових структур і зменшення з урахуванням реальної інфляції, зростання цін, соціальних виплат. В проєкті бюджету практично немає державної підтримки вугільної галузі. Це надзвичайно чутливе питання, особливо з урахуванням наближення опалювального сезону. Ще одним дражливим питанням наступного пленарного тижня депутати вважають запровадження вільного ринку землі. Відповідний законопроект вніс Кабмін, а депутати вже готові його критикувати. 72% території України може просто піти з молотка по цьому закону. Причому без будь-яких правил, практично без обмежень. Перше, негайно прийняти закон про референдум, так як це обіцяв президент. Друге, негайно оголосити всеукраїнський референдум для того, щоб послухати думку людей, хочуть вони продавати сільськогосподарську землю або ні. Сьогодні поки що зарано говорити про остаточне прийняття цього документу. Спочатку ми його внесемо в порядок денний сесії. Після цього у всіх політичних партій та фракцій і народних депутатів буде можливість надати свої альтернативні законопроекти. Не оминули увагу народні обранці візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, а саме скандальну телефонну розмову між очільником України і главою США Дональдом Трампом. Як кількома некомпетентними, непродуманими фразами можна багато речей перекреслити. Наша політична сила так само вважає, що сьогодні ми всі разом, і влада, і опозиція, і Офіс президента, і Міністерство закордонних справ, і парламент маємо докласти максимум зусиль, щоб не просто зупинити цей скандал, а й розрулити його. Завершить робочий тиждень у Верховній Раді планами Кабміну на наступну п'ятирічку. Невдоволення є й до них. 115 сторінок, які містять вичерпний перелік, як я вважаю, пріоритетних напрямків розвитку. Потрібно дискутувати на предмет кількість відсотків, які будуть від надходжень направлятися на розвиток держави, це 70%, і 30% на соціальні стандарти. Все-таки державний бюджет і те, чим займається уряд, потребує більших соціальних стандартів і уваги до соціальних стандартів. Звітуватиме під куполом особисто прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Богдан Вербицький, Геннадій Нікінко та Денис Швець. Подробиці телеканал Інтер. В опозиційній платформі «За життя» звинуватили президента України у плагіаті. Про це йдеться у заяві співголови партії Віктора Медведчука. За словами політика, указ глави держави про цілі розвитку України до 2030 року – це копія документа ООН. До прикладу, у тексті чомусь йдеться про необхідність захисту українських океанів. Утім, ні слова про відновлення миру у державі та врегулювання ситуації на Донбасі. А, власне, це, на думку політика, має бути пріоритетом для України. Міжнародний день, присвячений людям похилого віку, відзначають у всьому світі. А от у Верховній Раді із цієї нагоди провели засідання комітету соцполітики. Запросили лідерів усіх ветеранських організацій та профспілок, щоб вислухати пенсіонерів і колишніх військових, а також забезпечити їм гідні виплати. Присутні дійшли висновку, що підвищення пенсій потрібно прописати у держбюджеті на наступний рік, і зробити це мають, не поділяючи ветеранів за ранг. Причому ветеранам різним, тому що коли йде вимагання відокремо для одних і інших, то це абсолютно неправильно. Ми повинні підтримувати всі ветерани, всі інваліди, всі люди, хто потребує допомоги держави, вони повинні її отримати. Тому разом з вами ми будемо працювати, всі фракції, я впевнений, над тим, щоб допомогти, і питаю, що лакмусовий папірець – це буде новий бюджет. І ми будемо боротися за те, що в цьому бюджеті будуть захищені ваші права. Будемо разом. Дякую. Сьогодні проходить Міжнародний день людей пожилого віку. І традиційно по ініціативі нашої команди проходять комітетські слушання
комитета социальной политики. И, конечно, мы сегодня обсуждаем самый актуальный вопрос. Как людям выжить на мизерную пенсию? Как пережить зиму с этими колоссальными тарифами? Конечно, мы обсуждаем программу деятельности правительства, предстоящую реформу земельную и те инициативы, которые выдвинуло правительство в бюджете 2020 года. Від сьогодні запроваджено монетизацію пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Це стосується учасників бойових дій, чорнобильців, інвалідів війни та інших категорій пільговиків. Усі вони компенсацію за комірне зможуть отримати живими грошима. Правила їх нарахування розповість Ігор Левинок. Субсидію не беру, тобто отримую 50% на комунальні послуги. Валентин Чупров – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. Чоловік працював водієм автобуса. У найтяжчі 3 доби після катастрофи евакуйовував людей із зараженої Прип'яті. Держава йому гарантує компенсацію половини витрат за комірне. Тепер грошима. Для цього треба прийти у відділ субсидій, написати заяву і вказати банківський рахунок. Якщо я не буду брати готівку, мені зразу оплатять, а потім не можу знайти кінців, як говориться. Тому що в нашій державі дуже часто дурять, розумієте? Через це я вирішив брати готівкою і платити вже готівкою, як потрібно. Щоправда, сьогодні таких, як Валентин, небагато, ажіотажу немає. До обіду в Святошинському районі Києва отримати гроші за свої пільги звернулися тільки 6. Маю, оформляв швидко доволі таки. Ну, може, час. Утім, посадовці кажуть, справа добровільна. Не хочеш морочитися з готівкою та рахунками за комуналку, платитимеш, як і раніше. Взять, наприклад, пожилих людей, то їм так краще було, що вони бачать квитанцію, суму субсидію, їм автоматично вона була знята з оплати і вони отак оплатили. За сусіднім столиком документи на житлову субсидію оформляє пенсіонерка Лариса Діденко. Взимку за свою трикімнатну вона платила понад 4 тисячі гривень. Субсидія була 3690 гривень, 0,3 копійки. Мені так удобно, я, може, щось зекономлю. У відділі субсидій кажуть, запровадження монетизації спонукає людей до ощадливості. Щоправда, є й негативні моменти. Спокуса потратити кошти не за призначенням. У такому випадку виплати будуть припинені. У департаменті соцполітики певні, по гроші ще звернуться. Перший день – не показник. Головне ж встигнути написати заяву. Документи прийматимуть до 15 жовтня. Ігор Левинок, Валентин Беліч, подробиці, телеканал «Інтер». Розпрощалися із дрібними монетами. Від сьогодні 1, 2 та 5 копійок більше не гроші. Їх вже не прийматимуть у крамницях. Тим часом у НБУ готуються ввести в обіг банкноту 1000 гривень. Як з'являються нові, що робитимуть зі старими грошима, дізнавалася Ірина Розова. Найгрошовитіше місце в Україні – банкнотно-монетний двір. Журналістів сюди запрошують лише в особливих випадках. Друк українських банкнот найвищого номіналу – один із таких – 1000 гривень. Цю купюру ведуть в обіг, аби зробити розрахунки для громадян і бізнесу зручнішими. Офіційно введення в обіг цієї банкноти призначено 25 жовтня 2019 року. До введення в обіг замовлення національного банку у нас ми повинні виготовити 5 мільйонів банкнот. На лицевому боці купюру видно 1000 портрет Володимира Вернадського. На зворотньому – Національна академія наук України. На розробку дизайну та систем захисту банкноти пішло близько року. На ній понад 20 захисних елементів. Це напівфабрикат, задрукований офсетом та інтагліо друком, де проявляються тактильні властивості банкноти, які можуть люди із вадами зору відчути і мати. Це для пересічного громадяна перший ознак її банкноти. Один із захисних елементів – спарк з оптично змінним ефектом. При зміні кута нахилу банкноти його золотистий колір змінюється на нефритовий. Аби спецпапір перетворився на гроші, потрібно близько місяця. Гривні спочатку друкують на широких аркушах, потім передають на трафаретний друк, а вже в кінці перевіряють на якість на спеціальному обладнанні. Кожна банкнота в буквальному сенсі вона фотографується з двох сторін, перевіряється кожен елемент захисту. Перевіряються кольори, кожен графічний елемент у відповідності до еталону. Поки банкноти найвищого номіналу друкують, монети в 1, 2, 5 та частково 25 копійок з обігу виводять. Їх утилізують на монетному дворі.
На спеціальному устаткуванні на монетному дворі буде знищений мотив зображення, які на банкнотах, номінал, написи. І банкноти, і монети потім будуть як металобрухт використовуватися для тих чи інших потреб. У банкнотно-монетному дворі також зауважили, що обміняти вже неплатіжні копійки українці зможуть в банках протягом 3 років. Ірина Розова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Київ у смартфоні. У столиці відбувся щорічний форум «Київ Смарт Сіті». Представники влади і громадськості традиційно обмінялися досвідом і розробили концепцію розвитку міста. Чи плідною була зустріч, бачила Юлія Жешко. 4-й рік поспіль чиновники, підприємці, експерти та урбаністи збираються разом в конгрес-центрі «Парковий». Офіційна мета заходу – співпраця та розвиток стартапів. Але найбільшу увагу тут приділяють саме IT-сфері. Мета цього форуму – об'єднати все IT-середовище. І ми знаємо, що в місті Києві живуть багато людей, які працюють в цьому секторі. Ми знаємо, що ключові такі досягнення світові, вони були зроблені виходцями з України. І переконаний, що найважливіша наша цінність – люди, які живуть в нашому місті, які наше місто змінюють. Сучасні технології, вони достатньо ефективне в вирішенні багатьох проблем. Київський голова вже кілька років виступає ініціатором форуму. За його словами, це один із найбільших майданчиків для пошуку проєктів та інвесторів. Ефективність достатньо велика, тому що ми в тому числі тут і збираємо і стартаперів, і інвесторів. І нам вдається залучати інвесторів, тому що вони чим далі, тим більше цікавляться галузю IT, безпосередньо смарт-сіті. І, звичайно, кияни це відчують. І сьогодні я презентував ті сервіси, які ми у майбутньому будемо розвивати. І основне – це Київ у смартфоні. За словами розробників, це не просто назва. Цей додаток дасть можливість киянам без посередників спілкуватися з представниками міської влади, сплачувати комунальні рахунки, записуватись на прийом до лікаря та ще багато іншого. Врахували і досвід країн-партнерів. Зокрема, підприємці з Латвії презентували нову платформу громадських ініціатив. Це платформа громадських петицій, які ми в Латвії називаємо ініціативами. І ми стараємося наш досвід якісного, толкового спілкування суспільства, громадян з владою, з різними властями, в тому числі з Києвом, перенести цей досвід в Україну. Платформа працює за системою, яка фільтрує звернення громадян та розподіляє їх за відомчими ознаками. Міський голова каже, це лише один із багатьох проєктів, які планують запровадити в столиці. Ми збираємося тут обговорити, яким чином ми можемо ці технології використати для нашого міста, для столиці України. За словами організаторів, захід зібрав з 10 представників країн ЄС. А от ефективність «Київ Смарт Форум 2019» невдовзі зможуть оцінити самі кияни. Юлія Жешко, Андрій Костюк, подробиці, телеканал Інтер. Чому у водоймах Одещини зникає риба і як відновити її популяцію? Про критичний стан системи озер у дельті Дунаю говорили на міжвідомчій нараді. Більше розкажуть мої колеги. Розведенням та виловом риби у придунайських озерах вже багато років займаються спеціальні товарні рибні господарства. Власне, до них у жителів півдня Одещини основні претензії. Підприємства, мовляв, мають зариблювати водойми, але роблять це лише на папері. До того ж, по-варварськи виловлюють майже всю рибу. Якщо раніше тут у нас 18 видів риби було, то зараз один вид. Нічого не робиться для того, щоб риба увеличить поголов'я риби. Все направлено на те, щоб її доставати і доставати. Діяльність рибних господарств стала темою наради у селі Приозерне. Там зібралися місцеві керівники, а також представники контролерів та силових відомств. На адресу останніх лунало багато критики. Мовляв, саме правоохоронці та інспектори покривають проблемні підприємства. Присутні пропонували ліквідувати їх, а водойми здати в оренду на конкурсній основі. Сегодня мы, вот здесь сидят все сельские головы, местные органы власти, ничего не имеем от СТРХ. Ни денег в бюджет, ни рыбы и нарушение экологической обстановки. Мы превращаем наши озера в болото. Пока мы не соберемся хотя бы по 2-3 человека из каждого села и создадим вот структуру какую-то, просто надо создать условия. Нараду вів перший заступник голови Одеської облради, представник опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкарівський. Він зазначив, юристи облради проаналізують правові підстави для таких пропозицій і запропонував зустрітися знову. Через місяць ми проведемо ще раз моніторинг, що змінилось.
убрались ли сети, убрались ли эти лодки, которые там недоторканы, скажем так. Если после этого мониторинга я буду понимать, что ничего не изменилось, тогда уже с этими структурами мы разговаривать не будем. Мы будем разговаривать с структурами, которые находятся над ними, с их руководителями. Мы пытаемся хотя бы в рамках своих полномочий областного совета навести хотя бы какой-то примерно порядок, чтобы можно было, самое главное, не потерять эти озера и оставить эти водоемы для наших детей, для наших внуков на будущее сохранить для нашей страны. На найближчій сесії облради розглядатимуть ще одну болісну проблему – порушення водообміну між річкою Дунай та озерами. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Зима наближається, а Прикарпаття досі не може оговтатися від весняної повені. Зливи спричинили масштабні руйнування у цьому регіоні. Підтопило тисячі домівок і знесло десятки мостів. Як люди намагаються повернутися до нормального життя, бачили наші кореспонденти. Ось дивіться, де вода була. А тут все не рушені вони. От, будь ласка. Вийти на мох, все. Все було вода. І так, що ну, треба буде або відкидувати, або... Все намолом було. У травні вода піднялася більше як на метр, розповідає Василь Савович. Інструменти, техніка, велика пасіка. Стихія знищила все цінне. Збитки щонайменше на 30 тисяч гривень. Акт склали, і ми той акт дали в обласне соціальне забезпечення, тобто акти. От і вказали там, що постраждало, на яку суму. І кілька, воно мені дали одноразову компенсацію, тобто одноразову 4 тисячі гривень, сказали, що це місцевий бюджет. Самотужки ліквідовують наслідки негоди і решта селян. У Гвізді таких більше сотні. Люди отримали лише одноразову матеріальну допомогу – до 4 тисяч гривень. Люди звернулися в Франківськ, написали жалобу. І тоді обласний департамент соціальної політики дозволив писати, звертатися до них, щоб вони надали їм якусь допомогу. Назарію пощастило. До його хати вода не дійшла. Але стихія повністю знищила переправу та заїзд до вулиці, де мешкає хлопець. Відрізними від села опинилися з десяток сімей. У нас тут був міст переїзний. Ну, там ми переїжджали. Його забрало повністю, там ще полишалися такі металеві конструкції від нього. Забрало. Цю повністю половину занесло туди. Рівень води ну, сягав десь метрів 15. Точно. Зі шматків зруйнованого мосту люди самотужки спорудили тимчасову переправу. Нині ж з острахом чекають на зиму. Якщо випаде сніг, жодна машина сюди вже не приїде. Зібрали гроші там з деяких хатів. Приблизно десь було, коштувало 8 тисяч гривень, щоб зробити цей заїзд. Своїми коштами зробили цю такий невеличкий перехід, щоб діти могли переходити. Ну, це тимчасовий перехід того, що тут вже дитина була одна впала. Окрім цієї переправи, травнева стихія зруйнувала Гвізді іще 9 та автомобільний міст. Половину люди вже відновили власним коштом. У сільраді кажуть, грошей немає. Село на 70% дотаційне. Подібна ситуація і в інших постраждалих від повені населених пунктах. В області пояснюють усе так само – нестачею коштів. Було розпорядження Кабміну, де яким нам анонсували майже 60 мільйонів гривень. За ці кошти ми мали би зробити 35 об'єктів. В основному це мости, берегоукріплення, дамби, звичайно, і дахи в нас є по Богородчанському районі. Окрім того, з місцевого ресурсу ми надали 4,2 мільйона гривень місцевим органам влади, які знову ж за ці кошти зробили першочергові роботи. Уже зараз чиновники кажуть, більшість об'єктів полагодити не вдасться. Із півсотні мостів капітально відремонтують тільки один у селі Піло. Вартість реконструкції – майже 25 мільйонів гривень. Решта чекатимуть до наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Обережно фасади. У Чернівцях просто на очах руйнуються будинки в історичній частині міста. Відпадають шматки ліпнини та штукатурки. Як на ситуацію реагують чиновники, розкажуть наші кореспонденти. Шматки фасаду, штукатурку та розбитий автомобіль. Таке виявила вранці Тетяна Турлай на стоянці поблизу свого будинку. Потрощене лобове скло, капот і фари. Передня частина автомобілю була повністю побита. Ось ми викликали поліцію, написали заяву, і чоловік поїхав з місця цього, поїхав ремонтувати авто.
Фрагменти балкона раптово обвалилися за кілька сантиметрів від Адріани, коли вона із сином прогулювалися містом. Те, що вони не постраждали, називає дивом. Взимку, ввечері, на вулиці Університетській, місті Чернівці, проходила разом з дітьми. І балкон обвалився саме, шматочки з балкону обвалилися саме цей час. Нам пощастило, що вони впали нам на плечі, би там кілька сантиметрів таки нас врятували від якихось травмувань. Такі випадки не поодинокі. Усього в Чернівцях капітального ремонту потребують понад 200 будівель. У міському департаменті житлово-комунального господарства проблему знають. Однак пояснюють, справою повинні опікуватися так звані керівні компанії – ЖРЕПи та ОСББ. І працювати мають на випередження. Управлінська компанія має вжити відповідних заходів попередньо, проведши обстеження житлового будинку і попередити якраз такі випадки. Тобто довести має до власників житлового фонду про те, що є така ситуація, що будинок знаходиться в аварійному стані. Та доки чиновники шукають відповідальних, перехожі щодня наражаються на небезпеку. І якщо містяни до цього вже звикли, то туристів шокують обшарпані та потріскані фасади в центрі Чернівців. Коли от я працюю з австрійцями, для яких ця архітектура дуже схожа, вони дивуються, чому так. Да, навіть іноді от туристи жартують, давайте обійдемо, бо нас може прибити історичною спадщиною. Фахівці радять жителям багатоквартирних будинків із аварійними фасадами писати колективні заяви і звертатися до управителів. А ті мають відновлювати будівлі. Ідеально було б разом із реставраторами, бо лише вони знають необхідні технології, здатні врятувати історичні споруди. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Масове отруєння на Рівненщині. 12 людей потрапили до лікарні. Серед потерпілих є діти. Підозрюють місцеву кондитерську. Як почуваються хворі, дізнавалися мої колеги. Трирічний Данилко уже тиждень на лікарняному ліжку. Сюди хлопчик потрапив після свого дня народження. Святкували, як годиться, з тортом. Погано стало в понеділок, як садочок його завели. І вже тоді в садочку температура стала 40. Нам позвонили вихователям, і приїхали, забрали. І тоді завезли в лікарню. У сусідній палаті другокласниця Дарина. Її дядько розповідає, хотів порадувати племінницю і купив заварних тістечок. Заїхав в Бересні, думаю, буду їхати додому, заїду, візьму для малих солодощі. Ну і для себе. Ну, вони з'їли, попробували, я з'їв одне. Ну і вже ну, на наступний ранок температура в мене ламає, плювота. Вона зі школи прийшла з температурою 40. Вона казала, що вона тільки два рази відкусила, каже, раз, і потім ще крем у середині, і все. Загалом до інфекційного відділення Березнівської лікарні потрапило 10 людей, троє з них – діти. Висока температура, болі в животі, нудота, блювання. Була одна дитина на більш важкому стані з гістамінічним синдромом. Хворих, які звернулися раніше, першими поступили, вже виділена сальмонела. Постраждалі розповідають, купували солодощі у кондитерській Березного. Наразі фахівці Держпродспоживслужби цей заклад закрили. Зібрали зразки продукції для експертиз. Кажуть, порушень багато. Не була проведена повірка печей, не була проведена навчання з персоналом про проводження з харчовими продуктами, дослідження води. Повинна бути окрема кімната для миття і дезінфекції обладнання, інструментів. Експерти кажуть, джерелом зараження могли бути продукти або ж хтось з кухарів був носієм сальмонели. Керівництво кондитерської запевняє, за чистотою в цеху пильнують. Кажуть, вже 20 років випекають здобу та торти. Нарікань не було. Наш цех працює давно, він відповідає вимогам. Документація вся в нас абсолютно є. І я не думаю, що чотирма тістечками, які купили, можна було зробити на весь таке отравлення. Давайте дождемося результатів. У Держпродспоживслужбі обіцяє до кінця тижня назвати причину масового отруєння. Тим часом у лікарні очікують на нових пацієнтів, припускають, не всі постраждалі зверталися по медичну допомогу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Одна людина загинула і щонайменше 10 зазнали поранень унаслідок сутички у коледжі фінського міста Куопіо. Один зі студентів прийшов на заняття, дістав із сумки меч і напав на викладача та інших учнів. Двоє постраждалих у важкому стані. Поліцейським довелося відкрити вогонь по нападникові, його затримано. У чоловіка також знайшли і вогнепальну зброю.
Новий скандал навколо Дональда Трампа. Преса з'ясувала, президент США нібито чинив тиск не лише на Володимира Зеленського, а й на інших іноземних лідерів. Кому він телефонував цього разу і чим знову зацікавила американських правоохоронців Україна? Дмитро Анопченко про все докладніше. Розмови Дональда Трампа із іноземними лідерами, варто їх проаналізувати, дають все нові і нові приводи для звинувачень. Цього разу «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, нібито президент чинив тиск на прем'єр-міністра Австралії. Домагався доказів того, що розслідування спецпрокурора Мюллера не має сенсу. Однією з підстав для його початку була розмова австралійського дипломата із агентом ФБР. І Трамп нібито вимагав від прем'єра, зовсім як в українському кейсі, поговорити із генпрокурором США, щоб той міг зібрати інформацію щодо відправної точки розслідування Мюллера. Розшифровка тієї розмови засекречена повністю, її читали тільки найближчі помічники Трампа. Втім, джерела газети у Білому домі стверджують, Трамп і тут тиснув на свого співрозмовника. Паралельно сплив ще один факт. Виявляється, Трамп дзвонив і європейським лідерам, домовлявся про зустрічі для своїх силовиків і, по суті, просив про іноземну допомогу у розслідуванні втручання в американські вибори. «Вашингтон-Пост» отримала дані про зустрічі, які генпрокурор США провів за межами країни. На прохання і за допомоги Трампа говорив він із керівниками іноземних розвідок. І все задля того, щоб отримати від них допомогу у прискіпливому вивченні дій своїх же спецслужб – ЦРУ і ФБР – при розслідуванні ними втручання у минулі вибори президента Америки. Мін'юз США це зараз підтверджує, мовляв, прокурори і дійсно збирають інформацію з різних джерел, зокрема і від кількох іноземних держав. І це дає демократам ще один привід – звинувачувати Трампа і вимагати імпічмента. Мовляв, справа не тільки в Україні. Він ще і власну розвідку хотів скомпрометувати. І для цього дзвонив іноземним лідерам, тиснув на них. Справа серйозна. І розуміючи це, Трамп наніс удар у відповідь. Чужими руками. Два республіканці, керівники Сенатського юридичного комітету і Комітету з нацбезпеки, офіційно вимагають почати розслідування зв'язків Хіларі Клінтон і штабу демократів з українською владою. У їхній заяві на ім'я генпрокурора йдеться, цитую, «не слід ігнорувати спроби України втрутитися у вибори 2016-го». І це нагода помститися демократам за розслідування проти Трампа і обернути проти них їхню ж зброю, втягнувши і Клінтон, і Байдена у тривале юридичне розслідування. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Великобританія запропонує встановити перевірки на кордоні між Ірландією та Північною Ірландією після виходу із ЄС. Про це повідомляє тамтешній телеканал RTE. Митні пости найімовірніше встановлять у бабіч кордону. Пропозиція також передбачає, що товари, які переміщують із так званого місця митного оформлення на північному боці рубежу, на аналогічну ділянку із південного боку, відстежуватимуть у режимі реального часу із використанням GPS. Новий скандал за участі британського прем'єра. Борису Джонсону доводиться відповідати за інцидент 20-літньої давнини. Колишня колега прем'єра звинувачує його у непристойній поведінці. Які фривольності дозволив собі Джонсон і чим це обернулося для нього тепер, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Новий день – новий скандал. І знову в його центрі прем'єр-міністр та білявка. Журналістка Шарлотт Едвардс звинувачує Бориса Джонсона у непристойній поведінці. Це сталося 20 років тому, коли обоє працювали в журналі «Спектейтор». Ще більше вина налито, ще більше випито. Під столом я відчула руку Джонсона на своєму стегні. Його рука піднімається вгору по моїй нозі, стискає її, так що я навіть смикнулася. Після обіду виявилося, що жінку, яка сиділа по інший бік від Джонсона, він вчинив аналогічно. Сам прем'єр відкидає усі звинувачення, а розмову одразу ж переводить на інші теми. Вас звинувачують у тому, що ви мацали жінку за обідом. Правда це? Ні, і я вважаю, що громадськість хоче чути не про це, а про розвиток і об'єднання нашої країни. Втім, скандал не вщухає. Опозиція обурена такою поведінкою Джонсона. Політики розділилися на тих, хто вірить прем'єру, і тих, хто на боці Шарлотт Едвардс. Справді, сучасні жінки більше не вважають, що така поведінка прийнятна. Але це звинувачення 20-літньої давнини, коли світ був геть інакшим. Я не знаю, чи це дійсно правда, але впевнена, усі члени консервативної партії вважають такі огидні дії неприйнятними.
Звісно ж, у багатьох виникає запитання, чому саме зараз журналістка вирішила розповісти про цю історію з минулого. Тим паче, що прем'єру доводиться виправдовуватися за історією ще однією білявкою – Дженніфер Аркюрі. Джонсона підозрюють у тому, що він надав цій жінці преференції та чималі гроші з бюджету. Проблема в тому, що зараз усе проти Бориса, тож громадськість більше не сприймає ці скандали серйозно, адже і так багато бруду щодо нього. Звісно, що звинувачення дуже серйозні, і їх необхідно розслідувати. Наразі далі розмов справа не пішла. Жодних офіційних обвинувачень Шарлот Едвардс не висуває. Борис Джонсон завжди славився бурхливим особистим життям. Ось і нині живе на Даунінг-стріт 10 із коханкою. Але найбільш скандальним був період саме його роботи у журналі «Спектейтор», який тоді ще прозвали «Секстейтор», за численні інтрижки серед співробітників. Зокрема, сам Борис тоді мав роман на стороні із колумністкою Петронеллою Вайет. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Масові протести у Багдаді. 200 мітингарів постраждали, одна людина загинула. Ці дані наводять у іракському уряді. Спершу акція була мирною. Люди виступали проти безробіття і корупції у владі. Потім намагалися прорватися в урядовий квартал. Поліція зупиняла демонстрацію сльозогінним газом і водометами, а також, за даними ЗМІ, застосувала бойові кулі. На протести відреагував прем'єр Іраку, пообіцяв створити більше робочих місць і запровадити квоти на працевлаштування іракців на нафтових підприємствах. Лише погляньте на цей уряд. Це ж купка політиканів і негідників, які привели нашу країну до занепаду. Вони гірші за терористів. Ми не маємо ні роботи, ні грошей. Ось тепер влада наказала стріляти в мирних людей, хоча в нас немає зброї. Навіть телефонів із собою не брали. У Тайвані обвалився автомобільний міст. Момент падіння зафіксували камери відеоспостереження. Сталося це, коли по мосту проїжджала автоцистерна із бензином. Почалася пожежа, уламки конструкції упали в воду і накрили кілька невеличких рибальських суден. Люди, які були у човнах, зазнали ушкоджень. 10 госпіталізували. Рятувальники припускають, що кількість постраждалих може збільшитися. Триває пошукова операція за участю дайверів. Причини інциденту з'ясовують. Відомо, що напередодні у районі вирував тайфун, який міг пошкодити конструкції мосту. Я вже сказала, що першочерговим завданням є рятувальна операція. Ми зараз докладаємо усіх зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Що стосується вже врятованих, ми надаємо їм найкращий догляд у лікарні, а також думаємо про фінансову компенсацію. Чим мореплавство загрожує танення льодовиків? Навіщо влада Китаю роздала людям 600 тисяч телевізорів? І які артефакти знайшли біля берегів Майорки? Про це та не тільки у нашому огляді. Від Антарктиди відколовся найбільший за останні півстоліття айсберг. Він має площу понад 1500 квадратних кілометрів і важить майже 315 мільярдів тонн. Айсберг утворився на східному узбережжі Антарктики в зоні, що має назву Еморі. Там регулярно відколюються крижані брили. За рухом льодової гори спостерігатимуть науковці, зокрема за допомогою супутників, адже є ймовірність загрози для мореплавства. Іспанські підводні археологи показали дивовижну знахідку. На морському дні біля узбережжя Майорки вони виявили 100 добре збережених амфор. Завантажений ними римський корабель затонув близько 1700 років тому. Що перевозили у цьому посуді, поки що невідомо. Це має з'ясувати експертиза. Натрапити на підводний скарб дослідникам допомогли місцеві мешканці. Вони виявили на одному з пляжів керамічні черепки незвичайної форми. Співала для душі, а підкорила інтернет. Зіркою соцмереж стала безпритульна американка, яка виконала арію з опери Джакомо Пучіні у метро Лос-Анджелеса. Відео опублікував міський департамент поліції. І воно миттєво стало вірусним. Лише за кілька днів набрало понад 300 тисяч переглядів. ЗМІ розшукали й виконавицю. Це емігрантка з Росії Емілія Замурка. Вона розповіла, що мріяла про сцену, проте лишилася навіть без даху над головою. А в метро полюбляє співати, бо там неймовірна акустика. Найбільший військовий парад в історії країни відбувся в Китаї. Там святкують 70 років від заснування комуністичної республіки. Головною площею Пекіна пройшли 15 тисяч військових та проїхали сотні одиниць бойової техніки. А в повітрі винищувачі розвіювали кольоровий дим. Охочих побувати на параді виявилося так багато, що усім не вистачило місця. Для тих, кому не пощастило побачити дійство на власні очі, влада закупила 620 тисяч телевізорів.
Машина з їжею влаштувала бунт в аеропорту Чикаго. Незвичайну ситуацію виклав у соцмережу один з мандрівників. У автівки заклинило педаль газу, тож вона почала неконтрольовано крутитись і могла пошкодити літак. Після невдалих спроб співробітників її приборкати, один з працівників відчайдухів протаранив авто іншою машиною, аби його зупинити. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Кішка-композитор створює електронну музику. Її коронний прийом – сісти на медіаклавіатуру та мурчати. Музичний інструмент розцінює вібрації, як дотик пальців. За добу ролик набрав майже 3 мільйони переглядів в інтернеті. В коментарях жартома писали, чи дає киця музикант уроки, адже у улюбленців користувачів не такий бездоганний слух. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора, побачимо завтра.